Я всіх вітаю, всіх служителів. Хочу сказати, що це останній семінар, коли збираються тільки деякі, не тільки пастори. Наступний семінар і далі ми будемо збиратися з помічниками. Всі, поки карантин буде тільки маски, відстані в нас вже не буде. Але ми побачимо, можливо, якщо Бог дозволить, можливо, ми дозволимо тим, хто вакцинований, хто перехворів, то, можливо, вони, щоб були без масок. Будемо дивитися, тому що, чесно сказати, в масках важковато. Я не знаю, як вам, але мені так трошки важковато. Ну, нічого. Сьогодні про дуже прості, але глибокі і важливі речі. Про дуже прості, але глибокі і важливі речі. Цей місяць – місяць сили Божої. Ми будемо говорити про реальне проявлення сили Божої, як реально проявляється сила Божа. Тема сьогоднішньої проповіді – не царська робота, не царська робота. І так, браті і сестри, така непроста тема. От. Я б хотів би спочатку, перш ніж ми будемо читати Слово Боже, задати одне питання. А що б ми зробили для Бога, якби виграли в лотерею 100 мільйонів доларів? От що ми могли б зробити для Бога, якби ми виграли 100 мільйонів доларів? От є бажаючі, хто може сказати, от що ви зробили? От, хто може сказати, от, що? Дороги зробили б? Ну, хто скаже, хто б що зробив? Бо можна що? Куди? 100% віддали б? Я погано... А є мікрофон чи ні? Ану, візьміть мікрофон. Чи немає мікрофона? О, дайте. Ану. Бо погано чути, не зовсім ми чуємо, що. Будь ласка, от сюди от пройдіть. Що б ви зробили? 100 мільйонів. Сума не маленька, слухайте. Будь ласка. Ну? 50% в нашу церковь, а то, що останеться, ще раз 50, я б відкрила частний, ну, или как, християнський, или частний дом для пожилих людей, для сонячних старичків. Угу. Ну, і, мабуть, ще щось залишиться. Спасибо, спасибо. А з цієї сторони, що б ви зробили? Хтось може сказати? От що б ви зробили? 100 мільйонів доларів. Це, представте собі, яка сума. Чи ви боїтеся навіть таку суму думати, правда чи ні? От, хто скаже, що ви могли б зробити? Будь ласка, що б ви зробили? Для Бога. Открив би безплатний реабілітаційний центр. Безплатний реабцентр, так. Да. Добре, дякую, дякую. І ще буде одне питання, брат Юра, ще якщо, а що б ви зробили для Бога, якби ви стали президентом України? От що б ви зробили для Бога, якби ви стали президентом України? От. Будь ласка, хтось вміє би щось сказати чи ні? Що б ви могли б зробити для Бога? Будучи президентом, будь ласка, хто ще в нас? От. Майбутні президенти, да, майбутні президенти, да. От. Здравствуйте, меня зовут Саша. Ну, я долго думал над этим вопросом, что бы я хотел бы изменить в стране. Долго думали, да? Да. То есть я не первый задаю, да? Это вопрос, можно сказать, на протяжении последних 10 лет с момента моего покаяния волнует меня. И что бы вы сделали? Я бы, ну, ввел бы новый закон, который бы обязал полностью преподавать духовные начала с детского садика. Потому что считаю, что, ну, уже... Мало вероятно, що, ну, може, тільки, якщо излияние Духа Святого буде таким мощним, що коснеться... Тобто, закон Божий – дитячого садочка, правильно я розумію, так? Духовний язик прививати з дитячого садика, так, так, так. Морально-духовно-нравственні цінності. Добре, дуже дякуємо. Хто ще з цієї сторони, хто майбутній президент, хто сказав би, можливо... З цієї сторони, хто сказав би, є бажаючі, будь ласка, що б ви зробили, би стали президентом? Страшно? Да? Немає тут бажаючих. А ну, є, отам, Юра, бачиш, отам, у нас є майбутні президенти. Так що, мало ли що, Юра, ти так з почтенням. Да. Ну, я думаю, що появилась би можливість призвати всю церковь, не всю церковь, всю страну к покаянию. Всю країну до покаяння покликати.
Добре, дуже дякую. Дякую, спасибо. Спасибо, Юра, дякуємо за відповіді. А тепер давайте подумаємо, а що мав і ким був Ісус Христос? Скажіть мені, Ісус Христос мав 100 мільйонів доларів? У нього було більше. Він знав, де золото лежить, він знав, де нафта, він знав, де срібло, він знав, де газ, він знав, всі моря були його, правильно чи ні? Все ліси, все належало йому, бо написано все їм і через нього, і для нього. Тобто він... Ісус Христос мав не 100 мільйонів, він був Сином Божим, і не 100 мільярдів. Я думаю, що немає такої цифри на землі, якою сумою володів Ісус Христос. Він був найбагатшим, найбагатшою боголюдиною на землі, тому що написано на небі вулиці із золота, якщо з чистого золота. Далі. Він був не просто президентом країни, а він був Божим Сином. Він був Богом неба і землі. Тому він був більший, як президент. І так Ісус Христос більше за президента. Ісус Христос більше, як 100 мільйонів. І що він робив? Що він робив? Давайте ми прочитаємо. Матвія 9:35. Дивіться, що написано, що робив Ісус Христос. Ісус, Матвія 9:35, Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Ось що робив Ісус Христос. Будучи, маючи під собою, під владою, він, навіть один раз він сказав, що я міг би вимолити у Отця 12 легіонів ангелів. Ну, ви уявляєте, що таке 12 легіонів ангелів? Яка це сила? Він був Богом неба і землі. І ось Ісус займався ось такою роботою. Що робив Ісус Христос? Перше, Він ходив. Він ходив. І так, це грецьке слово «періаго». «Періаго» – обходити, ходити туди-сюди, блукати. Просто блукати. Ось це слово означає «ходив». Це подібно до рибалки чи до полювання. Коли людина вийшла на полювання, і вона просто ходить. Ви по гриби ходили коли-небудь чи ні? Ти ходиш туди-сюди, там заглянув, туди заглянув, поки не знайшов. Ось цим словом, тут це слово вжито для Ісуса Христа. Він ходив і просто, є таке слово українське, воно найбільш підходить під переклад цього слова, таке слово «шнякав». Знаєте, що це таке? Це значить, ну, просто ходив от туди-сюди, от так, от він ходив туди-сюди. Тобто в нього не було цілі, що він йшов, наприклад, з Капернаума, там в Єрусалим. Він, як правило, ходив, то в те село зайшов, то там сів, то туди пішов, там пішов, туди пішов і так далі. Ісус Христос ходив. Він просто ходив і шукав грішних і нужденних. Він ходив по цій землі не просто, що йому треба було прийти в Назарет чи в Галилею. Він ходив в пошуках грішних і нужденних. Ось що робив Ісус Христос. Він ходив і знайшов. То Закхея знайшов, то знайшов сліпого, то знайшов прокаженого, то знайшов грішницю жінку, то знайшов митаря, то знайшов Лазаря. Він ходив і шукав грішних і нужденних. Він не просто їхав, знаєте, от, чи йшов на роботу кудись, якісь інші по яким справам. Він просто ходив з ціллю. Знаєте, як людина ходить, шукає гриба, так само Христос ходив, шукав грішного і нужденного. І ось Ісус Христос, написано, ходив, ходив, і обходив усі міста і села. Обходив усі міста і села. Ви знаєте, я зараз хотів би вам розказати одну притчу. Одного разу в церкву зайшов один чоловік, і в нього задзвонив телефон.
І ось він поки там, знаєте, поки їй там, от, я пам'ятаю, одної нашої сестри зазвонив телефон, то вона не могла виключити, вона на нього сіла, да? От. Але він все рівно дзвонить, цей телефон, розумієте, от, він дзвонить. До нього прийшли групи, з групи порядку, от, він поки там з переляку пішов туди-сюди, ще щось нажав, він заблокований був, поки він код забув, от, його вивели з залу, от, і він пішов, і з пересердя пішов у кафе-бар. Пішов у кафе-бар, і от в кафе-барі знервований, він взяв кофе, розлив, чашка впала на землю, розбилась, розлилося кофе. До нього підійшов офіціант і говорить: нічого страшного, ми вам дамо другу чашку кофе. І він сів і подумав: я приходжу у церкву і приношу туди десятину, і мені за дзвінок, за те, що я забув код, я не міг, мене вивели з залу. А я прийшов в кафе, мене вгостили ще раз безкоштовно і запросили ще раз, щоб я приходив. Тобто мої проблеми там не замітили. І знаєте, я побачив, що дуже часто ми думаємо, що люди, приходячи в церкву, стануть такими, як ми. От вони буквально через півчаса, зайшовши в церкву, вони знають слово «Алілуя», вони вивчили слово «Ісаїя», вони вивчили слово «Єремія», вони все знають, вони все вміють, і вони стануть святими. Ісус Христос, Він не просто запрошував людей, а Він сам ішов до людей і шукав таких людей. Ісус Христос, Він шукав таких грішних, неудачних, таких хворих, таких знедолених, Він ходив і шукав. І знаєте, я зрозумів дуже просту істину. Знаєте, я побачив, що Христос показав одну просту істину. Ісус Христос не ждав, щоб люди прийшли до Нього. Це Він ішов до людей. Як важливо нам зрозуміти, що це не ми повинні святі ждати, поки до нас прийдуть святі люди. Це ми повинні йти до людей і проповідувати їм Христа. Грішним, знедоленим, незрозумілим, не таким, як ми, не з такими прическами, не з такими розуміннями, як ми, не так, як ми, розуміючи. Таким людям ходив і проповідував Ісус Христос. І я, в мене є бажання, я колись так робив, тільки не в нашій церкві, я колись так робив, щоб зробити пропуск у церкву тільки з невіруючим братом, з невіруючим другом тільки. І так, в церкву вхід, пропуск тільки з невіруючим другом. Ісус Христос, написано, ходив і обходив усі, не пропускав міста і села, і проповідував людям Євангеліє. Процесія 3. Як би ми зрозуміли, що це не люди повинні йти сюди, а ми повинні йти до людей. Це ми повинні йти до них. Це ми повинні шукати те, що загинуло, те, що згрішило, те, що захворіло, те, що знедолене, те, що бідне, те, що нещасне. Це ми повинні туди йти. І потім, коли вже Христос поміняє їх, вони вже стануть подібними до нас, вони вже стануть служити, вони стануть такими, як ми. Але спочатку нам треба йти до них. Я хотів би задати одне питання, дуже одне просте питання. Я розумію, що зараз трошки не все в'яжеться, до чого тут президент, 100 мільйонів і все, до чого. Зараз ми до нього підійдемо. А я хотів би задати одне просте питання. Ми завжди їдемо з якоюсь метою, правда? Ми завжди йдемо куди з якою метою. Коли останній раз ми просто ходили і шукали грішників? Коли останній раз ми ходили, блукали по місту, по селу, по дорозі і шукали грішних, знедолених, оставлених людей? Коли останній раз у нас була така прогулка, як була в Ісуса Христа? Просто шнякати, просто ходити і дивитися, а раптом десь Бог покаже нам грішного, з ким можна поговорити, кому можна послужити, за кого можна помолитися. І я
І собі задаються питання, а коли останній раз я так ходив, не просто в магазин, не просто до родичів, не просто в церкву, не просто на домашню, а ходити з пошуком грішного, з пошуком знедоленого, з пошуком хворого. Просто ходив, поки не знаходив грішного чи хворого. Ніхто не знає, скільки кілометрів Ісус Христос проходив, перш ніж знайшов якогось грішну людину, чи то самарянку, чи ще кого-небудь. Але написано, що Він ходив. Друге, що робив Ісус Христос, Він учив. Написано, навчаючи в їхніх синагогах. Це грецьке слово «дідаско». Дідаско – вчити, наставляти, направляти. Це подібно до школи, де вчать лідерів. Головною, першою метою Ісуса Христа була не велика церква. Ісус Христос не задавав собі таку мету, щоб спочатку зробити велику церкву. Ісус Христос поставив собі за мету, перше, ходити, друге, це вчити людей, щоб навчити лідерів. Його задача була підготовити лідерів. Ви знаєте, і підготовити лідерів – це не так просто. Дуже легко. Наприклад, якщо ви об'явите служіння, зцілення від раку, багато людей прийдуть. Але скільки з них залишаться? Навіть якщо вони будуть зцілені від раку, я скажу вам так, із 100, 90 більше не прийдуть. 10 максимум прийдуть. І ті, що зцілилися, скажуть, це був помилковий діагноз. Це мене помилково поставили діагноз, в мене все нормально. Ісус Христос приділив 3,5 роки для того, щоб підготовити лідерів. Для того, щоб підготовити лідерів, потрібно знати істину. Ви знаєте, я ось тут приготував таку от... Я хочу сказати вам, що люди дуже вірять всяким речам. Дивіться, от що в мене в руці, хто скаже? Камінь. От звичайний камінь. От якщо я можу взяти цей камінь, і я можу написати на ньому, йому 100 мільйонів років. Я скажу вам так, ви напишіть його от в будь-якій передачі, в Ютубі, в підручнику, всі повірять. Чим більша брехня, тим люди більше в неї вірять. Ви можете написати 100 мільярдів років, повірять. А хто провірить? Ну, хто може провірити? Ніхто ж не провірить ніколи, правда? І тому, вчені, можна просто, от ви можете придумати будь-яку цифру, люди повірять. Тому що люди люблять брехню. Написано, що полюбили більше неправду, як правду. Люди люблять цих 100 мільярдів, 100 мільйонів, 250 мільйонів, плюс-мінус 1 мільярд років. Ми вже знаємо точно, що появилася Земля. А звідки появилася? З великого взриву. А великий взрив з чого появився? З одного атома. А атом де взявся? Поки не знаємо. Да. Тобто, а Христос покликав, щоб ми людей навчили істині, Виховати лідерів – це навчити їх істини. Коли вони будуть твердо стояти в істині, те, що говорила сестра Таня, що деякі людей говорять, служити в церкві – це пастор Філіп придумав таку стратегію. Це він такий, стратег придумав такий. Да я нічого не придумав, це біблійна істина. Написано, всяку ветвь не приносящую плода, що робить садівник? Відрізає, кидає вогонь. Біблія чітко говорить. Написано, за таланти, той, хто не приніс плода за таланти, що було з ним зроблено? Браті і сестри, біблійна істина полягає, сестра Таня м'яко сказала, я скажу трошки біблійніше. Кожен, хто не служить, не спасенний. Ось це біблійна істина. Ще біблійніше скажу. Кожен, хто не несе служіння, буде в пеклі. Незважаючи на те, що він ходив в церкву. Так каже притча про таланти, притча про міни, притча про дерево, притча про смоковницю, притча про виноградну лозу. Прочитайте, я вам 10 місць покажу, що Біблія прямо говорить, хто не служить. Тому ми це і проповідуємо, тому ми кричимо про це. Що людина може проходити в церкву, давати десятину, вона може протерти 10 пар штанів, туфлів, а бути не спасенною. Тому що та людина тільки, яка приносить плід, неплідна людина не
буде мати спасіння. Ось про що Біблія говорить. Я знаю, це зараз в інтернеті буль-буль-буль буде, буль-буль-буль, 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 це ж таке, значить, а я тако, да я... Ми кажемо, а як я інвалід, а я зайнятий, я багатодітний. Послухай, молитовником можеш бути чи ні? Можеш ти помолитися вечором в суботу за служіння? Можеш помолитися? Можеш. Тому, браті і сестри, пізнати істину важливо. Люди повинні знати істину. І скажіть мені, що скажуть мені люди, які попадуть в пекло, які ходили в церкву і не несли служіння? Як вони будуть дивитися на мене, коли я попаду в небеса, і мені скажуть, пастор, чому ти нам ріще не сказав? Чому ти нам не сказав, що не служити не можна? Чому ти нам з кафедри не взяв якогось дрина? Чому ти, пастор, терпів і не говорив нам істину? Ось про що Ісус Христос тут каже. Він вчив істині. Братці, сестри, навчіть людей істині, щоб люди знали не напів істину, не напів правду, не напів щось таке, а щоб люди знали. Слухайте, істина відрізняється 100% від брехні. Істина відрізняється від брехні. Тому дуже важливо розуміти слова істини. Слова істини. І ми всі прекрасно розуміємо, що Слово Боже – це є істина, і ми повинні вчити людей Слову Божому. Знаєте, пастор Білл Джонсон сказав, я боюся мати свою думку, яка розходиться з думкою Бога. Я боюся мати свою думку, яка розходиться з думкою Бога. Ось що важливо. Для мене не важливо. Я хочу, щоб... Браття, сестри, я хочу, щоб ми щось зрозуміли. Істина тільки в Біблії. Все інше, воно може бути біля Біблії, воно може бути ще десь щось. Я думаю, браті і сестри, а я нічого не думаю. Я хочу знати, що думає Бог. Мені без різниці, що я думаю. Я навіть не хочу знати, що я думаю. Я думаю, це нікому не цікаво, що я думаю. Мені важливо, що думає Бог. А що думає Бог, написано в Біблії. Тому важливо навчити людей істини. І коли ви навчите людей істині, то ці люди, за цими людьми буде стояти велика церква. Люди, які пізнають істину, написано, і познаєте істину, істина зробить вас свободними. Тобто справжні люди, вільні, вони будуть в істині. Для чого Ісус вчив? Лідери – це фундамент церкви. Лідери – це фундамент церкви. І я хотів би запитати сьогодні для діаконів, пастирів, чи ти наставляєш когось, чи ти приводиш на наставництво, чи ти приносиш цю долю того, що робив Ісус Христос – вчити істині. Вчити істині, направляти людей на істину. І так, третє, Ісус написано, проповідуючи Євангелію царства. Ісус, що робив третє? Проповідував. І так вчення від проповіді відрізняється. Браті і сестри, я хотів, щоб ми зрозуміли. Я зараз поясню. Це грецьке слово «керусо». Це означає проголошувати, акцентувати. Це подібно до царського глашатая, який ходив і об'являв якийсь там указ царський чи якусь постанову. Ісус проповідував просте Євангеліє. Я скажу вам так, браті і сестри, яка різниця між проповіддю і вченням? Скажу так, людям багато краще подобаються проповіді. Проповіді, вони такі, знаєте, живі, вони такі, а вчення не всі люди люблять. Но скажу вам, що результат від вчення багато більший, як від проповіді. Проповідь приводить людей до покаяння і до ісцілення. Но фундамент закладає все-таки вчення. Все-таки вчення. Тому дуже важливо спочатку те, що робив Ісус Христос, вчити істині, а тільки потім розуміти, проповідувати. Проповідь іде після вчення. Проповідь іде після вчення лідерів. Тобто, треба якусь команду створити, якусь команду наставити на істини, на істину, і тоді командою вже робити масові чи якісь інші євангелізації. Ви знаєте,
Євангелізація, проповідь Євангелія – це проста проповідь. Це проповідь те, що Христос вмер за мої гріхи, за твої гріхи, воскрес, і Він сидить, вознісся одесну Бога, і по правицю Бога, і прийде за нами, за своєю церквою, ми з Ним зустрінемося на хмарах, мертві воскреснуть, і ми вічно з Ним будемо. Ось це Євангеліє, це дуже просте. Це дуже проста річ. Євангелія – це не таке щось закручене. Це не таке щось там таке, знаєте, дуже таке. Євангелія – дуже проста річ. Ти хворий – Ісус тебе ісцілить. Ти грішний – Ісус тебе простить. Ти в проблемі – Ісус дам з тобі вихід. Те, що Христос проповідував, Він сказав, Дух Божий на мені. І Бог послав мене, щоб проповідувати нужденним, сліпим про прозріння, змученим на свободу. Ось прості речі. Євангеліє – це дуже прості речі. Вчення – складні речі. А от Євангеліє – це прості речі. Дуже прості речі. Ви знаєте, ми дуже часто в церквах, навіть часто, і в церквах дуже важливо, щоб наряду з вченням звучали прості проповіді. Слухайте, якщо церква буде займатися тільки вченням, а не буде проповіді Євангелія, то не буде покаяння, не буде росту церкви. Всі будуть з такими головами сидіти, а результату не буде. І наоборот, якщо буде тільки проповідь Євангелія, не буде вчення, буде багато людей, тільки не буде лідерів, і церква буде така, знаєте, поверхня, туди-сюди, і ніякого толку, вітер подує, і воно все розвалиться. Тому важливо ось такий мудрий порядок. Один англійський євангелист, він проповідав Євангеліє, через нього дуже багато Бог діяв, чудес і знамен. І знаєте, коли він же проповідав це просте Євангеліє, люди каялися, люди зцілялися, люди звільнялися. І прийшов час, що він вже, знаєте, в нього прийшла гордість така в його серце, і він один раз сказав, «Весь мир лежить у ног моїх». Знаєте, всім, хто проповідує Євангеліє, диявол стукає в одні ті самі двері – гордість. Ага, коли багато людей, завжди людей що робить? Завжди кудись несе. От, і політиків, і пасторів, і євангелістів, всі. Тільки багато людей кудись несе, кудись на обочину. І знаєте, що сталося після цього? Після цього він захворів хворобою і скрутився. І він так скрутився повністю, його голова була до колін. І коли до нього приходили люди, то щоб поговорити з ним, те, що він проповідував, весь мир лежить у ног моїх, так і сталося. Щоби з ним поговорити і побачити його лице, треба було стати на коліна і зазирнути йому в лице. По-другому поговорити з ним було неможливо. Бо він перевернув просте Євангеліє на те, що це весь мир лежить у ног Ісуса Христа, а не моїх чи ваших, чи ще чиїх-небудь. Тому дуже важливо в Євангелії не хапати обочини. У Євангелії наша церква сама крута, наша церква сама правильна. Ми, значить, у нас все так. Браті і сестри, правильний тільки Христос, великий тільки Христос, весь світ лежить тільки у них Ісуса Христа, пострадав тільки Ісус Христос, воскрес тільки Ісус Христос. В Євангелії, секрет Євангелія в простоті, яка концентрована на Ісусі Христі. Тільки ви фокус у Євангелії звернете з Ісуса Христа, і все пропало. І можна бути так, як цей євангеліст. Весь мир у ног моїх лежить. І так і сталося. Кожен кланявся йому у його ніг. Тому що не міг по-другому побачити його обличчя. Ось що значить проповідувати Євангеліє. Чому Ісус Христос проповідував Євангеліє? Тому що це найважливіша істина. Це найважливіша істина. Саме краще Євангеліє – це свідоцтво. Моє власне чи твоє власне свідоцтво. Біблія говорить, будете мені свідками. Саме краще. Розказати, знаєте, я був такий, я був грішний, я був хворий, я був знедолений. Ісус Христос знайшов мене, дав мені спасіння, показав мені, ось я свідок, якщо Ісус Христос живий. Це саме просте Євангеліє. Чи я ще одне питання задаю, а чи ти справді
проповідуєш це чисте Євангеліє. Чи ти, знаєте, часом ми соромимося Євангелія, воно настільки просте сказати: Ісус тебе любить, Ісус тебе прощає, Ісус тебе звільняє, Ісус тебе зцілить. Часом ми соромимося простоти Євангелія, воно настільки просте, що часом ми здаємося: Господі, ну якби трошки складніше. Але Євангеліє, воно просте. Навіть апостол Павло вжив таке слово, як юродством. Тобто часом це Євангеліє кажеться, що воно настільки вже аж чуть не тільки просте, що майже безглузде. Майже безглузде. Але в цьому апостол Павло сказав, є сила проповіді Євангелія. Сила проповіді Євангелія. Четверте, що робив Ісус Христос? Він написано, «Ісцілюючи всяку недугу і всяку хворобу». Це грецьке слово «феранео» – «лікувати і служити». Це подібно до лікаря чи до психотерапевта, які тут два слова вжито, тобто два значення в цьому слові – «лікуючи душу і лікуючи тіло». Це людина, яка і консультує, і зцілює, і консультує, і зцілює. Або це, скажімо так, якийсь там лікар-консультант. Ось таке приблизно слово це означає. Ісус зціляв різні хвороби, малі, великі. Наприклад, те, що була гарячка, може в неї була температура 37. Ми ж не знаємо. Може була 37 температура. Він просто зцілив від температури 37. Разом з тим він зцілив мертвого Лазаря. Це величезне чудо. Але для Бога нема різниці. Тому що для людини, в якої болить, для неї важливо її власне чудо. Її власне чудо. Ісус Христос зцілював малі хвороби, великі, душевні, фізичні. Він зцілював різних людей. Наприклад, жінка, яка була взята в перелюби, він зцілив її душу. От, щоб її камінням не побили, він її захистив. Він зцілив її душу, разом з тим захистивши її від смерті. Захистивши їх від смерті. Ви знаєте, дуже важливо, щоб ми розуміли, що Ісус Христос також і зцілював. Він ходив, Він вчив, Він проповідував і Він зцілював. Я не знаю, чи ви знаєте, чули про такого президента, як Уго Чавес. Ви чули про такого президента? Це покійний президент Венесуели. І знаєте, коли кораблі наблизилися до Ізраїлю, і Ізраїль не пустив кораблі, Уго Чавес направив кораблі в сектор Газу. І от Ізраїль не пустив туди ці кораблі, і Уго Чавес публічно на трибуні, він вийшов і прокляв Ізраїль. Він прокляв Ізраїль. Він сказав: «Я, Уго Чавес, проклинаю тебе всіма прокляттями народів, значить, Америки. Я проклинаю Ізраїль такими-такими прокляттями». Він прокляв, як тільки міг. І знаєте, що після цього сталося? Він захворів на рак і вмер. Чому? Тому що написано в Біблії: «Всякий, хто тебе проклинає, то буде що? Буде проклятий». Браті і сестри, він не зрозумів. Біблія каже, що нам треба зцілювати людей. Но він перейшов аж в другу сторону. Він став проклинати. Браті і сестри, це величезний гріх. Це величезний гріх, коли ми бажаємо щось погано для інших, чи тих, чи інших людей. І це є величезною трагедією. Ми повинні помагати людям. Ми повинні служити людям, як служив Ісус Христос. Ми повинні рішати людські проблеми і допомагати їм. І бути мудрими. Не наше це діло проклинати. Не наша це задача. Не наша задача рішати якісь там міждержавні рішення, там приймати чи ще якось. Послухайте, Ісус Христос прийшов зцілити конкретну людину. Ось конкретну людину. Ісус Христос прийшов зцілити. Чому Ісус зцілював? Тому що це біль душі і тіла. І знаєте, є болі, душевні болі. Як ви думаєте, от я взяв статистику, знаєте, самі багаті країни, вони найбільш депресивні. Вони найбільш депресивні. І ми часто так заздримо, і по телебаченню нам, чи десь там, я не знаю, в інтернеті десь там говорять: о, давайте порівняємося. Послухайте, перше місце в світі по депресивності має Норвегія. Має Норвегія. Там найбільше депресивності у людей. Люди найбільше страдають від депресії. Друге місце – Швейцарія.
самі багаті країни. В першу десятку там входить Японія і багато інших країн. І, браті і сестри, Ісус Христос прийшов зцілювати не тільки рак, Він прийшов зцілювати і депресію. Тому і багаті потребують Ісуса Христа. Ми думаємо, що Ісуса Христа потребують тільки бідні люди, тільки ті, хто в лікарнях лежить. Багаті люди, вони також потребують Ісуса Христа. Вони також потребують Ісуса Христа. І я скажу вам так, депресія приводить до дуже великих проблем. Одна із самих великих смертностей в світі – це самогубства, які йдуть від депресії. Ісус Христос прийшов ісцілити і рак, і депресію, і душевні, і фізичні болі, і страждання. І тому що це біль душі і біль тіла. Я хотів би запитати сьогодні, чи ти молишся за людей, коли зустрічаєшся з людьми, своїми рідними, близькими, коли ти проповідуєш Євангеліє, чи пропонуєш ти в кінці помолитися, щоб вони отримали ісцілення? Чи ти запитуєш їх, можливо, в тебе є нужда, чи ти хотів би, щоб Ісус Христос допоміг тобі? А може ми соромимося? А раптом Бог не ісцілить? Слухай, це проблема Бога, це не твоя. Чого це ти повинен переживати за Бога? Чого ти повинен соромитися, а раптом Бог не зцілить? То це не твоя проблема. Твоя проблема – помолитися. Ось твоє питання. Помолитися за людей, привести їх. Тому не соромся. Там, де ти бесідуєш, там, де ти служиш, там, де ти працюєш, там, де ти бачиш нужду, якщо людина, ти бачиш, що вона в біді, в проблемі, помолитися за цю людину. Якщо людина страждає, ми повинні відповісти на їхні нужди. Ісус Христос сказав, ви дайте їм їсти. Тобто ми є відповіддю для людей в їхніх нуждах, у їхніх проблемах. Тепер давайте вернемося до наших баранів. А що б я зробив би, якби я виграв 100 мільйонів доларів в лотерею? Браті і сестри, роздумуючи над цим Словом Божим, геть нічого. Я б дав би десятину в церкву, дві десятини дав би в церкву і все. А далі потринкав би їх, як попало. Чи бізнес, чи квартири, чи що-небудь. Що б я зробив би, якби став президентом? Нічого. Просто виконував би свої повноваження і обов'язки. Геть нічого не робив би. Президент просто має свої обов'язки, і нічим він не відрізняється від тебе чи від мене. Сумлінно виконував би свої обов'язки. Я скажу тобі, для Бога неважливо, в тебе в кишені 100 мільйонів чи 1 долар. Ти можеш піти, ти можеш вчити, ти можеш проповідувати, і ти можеш молитися за хворих. І 100 мільйонами, і без 100 мільйонів. Послухай, якщо ти простий робітник, ти можеш вчити, ти можеш іти, ти можеш проповідувати і молитися за хворих. І якщо ти президент, то ти теж на своєму місці можеш робити точно те саме. Будучи ти президентом, чи ти не будеш президентом? Є в тебе 100 мільйонів, чи нема в тебе 100 мільйонів? Кожен може робити те, що робив Ісус Христос. Кожен християнин може робити те, що робив Ісус Христос. І знаєте, як моя проповідь називається з самого початку? Ви замітили, чи як називається проповідь? Не царська робота. Так я хочу сказати сьогодні, оце, що робив Ісус Христос, це є царською роботою. Іти до людей, вчити, проповідувати і зцілювати нужденних і хворих. Це є сама, що не є царська робота. Для Бога найважливіші 4 речі. Це найважливіше. Як ви думаєте, якщо Ісус Христос вибрав ці 4 речі, то скажіть мені, хіба є щось важливіше за це? Якщо Ісус Христос вибрав іменно ці речі, то невже Христос не робив би щось важливіше, якби він мав під собою ангелів, він мав ресурс, він мав, все мав під собою. Але він займався дуже простими речами. Він ходив, він вчив, він проповідував, він зцілював.
Тому що це було найважливіше на небі і на землі. Це було найважливіше за все інше, що тільки можна зробити і можна придумати. А що є найважливішим для тебе? Що є найважливішим для тебе? Можливо, якісь матеріальні речі, можливо, якісь інші. Що є найважливішим? Ісус Христос вибрав ось ці чотири простих речі. Богу не потрібні мільйони чи супергерої якісь. Богу потрібен ти і я, ось таким, як і є. Богу потрібен ти на своїй роботі, я на своїй, ти на своєму місці, в твоїй сім'ї. Ти потрібний Богу такий, як ти є. І Бог зробив, дав приклад, що кожен з нас може робити ці прості речі. Іти, вчити, проповідувати і молитися за хворих, зціляючи їх во ім'я Ісуса Христа. Зціляючи їх во ім'я Ісуса Христа. Це, як я зазначив, і є справжньою царською роботою. Це справжній, це цар царів, Господь господствуючий, Ісус Христос займався цією роботою. Це найцарська робота, яку тільки можна собі уявити. Ходити, вчити, проповідувати і зцілювати. І я б хотів би сьогодні, щоб ми могли помолитися. Знаєте, це проста істина. Це дуже проста істина. Я думаю, що можна було б сказати ще складнішу проповідь. Але скажу вам так. Це в нас місяць сили Божої, місяць чудес Божих. Я скажу вам так. Найбільше чудо, яке можна побачити було б в своєму житті, це коли вся церква, всі до одного, пішли, вчили, проповідували і молилися за хворих. Оце було б найбільше чудо. Таке чудо я мрію побачити. Не 5% людей в церкві, не 10%, не 15%, а щоб всі члени церкви зайнялися справді царською роботою. Справді царською роботою. Я б хотів би побачити. І я скажу вам так. Якби вся церква однодушно стала копіювати Ісуса Христа і стала робити цю царську роботу, ви побачили б, яке величезне пробудження прийшло б, яке проявлення сили Божої, яке проявлення могутності Божої було б, ми переживали б у наших сім'ях, в наших роботах, у нашій країні, які чудеса ми переживали. І я тобі скажу, ти можеш і не бути президентом, але ти можеш поміняти країну. Ти можеш поміняти свою сім'ю. Ти можеш поміняти тих, хто на роботі з тобою працюють. Ти можеш змінити. І ти можеш робити те, що робив Ісус Христос. Давайте ми встанемо зараз во ім'я Ісуса Христа. Давайте ми помолимося, щоб ця царська робота прийшла в наше серце. Щоб ми хоча б раз в тиждень вибирали один день для того, щоб шнякати по вулиці і шукати грішних. Один вечір, чи один день, чи вихідний, просто шнякати по вулиці. І я скажу вам, по дорозі вам обов'язково знайдеться грішна людина, яка подивиться вам в очі і буде шукати відповіді у вас, яка буде шукати Ісуса Христа у вас. І коли ви з нею заговорите, вона вся в сльозах буде слухати і приймати Ісуса Христа. Мінімум за вечір буде одна така людина. Тільки якщо ми поставимо таку за мету, Господь, научи мене шнякати для спасіння людей. Алілуя! Навчи мене просто блукати, ходити, шукаючи, як ото гриби в лісі. Навчи мене, Господь. Друге, навчи мене, Господь, вчити, щоб я, як ця сестра, яку Таня розказувала, що вона бачила вірою, оце буде помічник діякон, оце молитовник, оце євангелист. Слухай, тільки людина ще не спіла покаятися, уже, хай Бог відкриває тобі, уже
духовно став її на служіння, в дусі вже став її на служіння, вже в дусі благословляє її на служіння. Братя і сестри, проповідь Євангелія – це дуже проста річ. Коли останній раз я проповідував прості речі? І четверте, коли я, бачачи нужду, пропонував, чи ти знаєш, що Ісус Христос може звільнити? Чи ти знаєш, що Ісус Христос може зцілити? Чи ти знаєш, що Ісус Христос може це зробити? Бо я є свідком, Він мені допоміг. Він мене благословив. І це буде справжньою царською роботою. Бо написано, ви царі і священники Богу Всевишньому. Давайте віддамо нашу славу Господу. Алілуя! Бо ви царі і священники Богу Всевишньому. Господі, і коли ти цар царів, коли ти син Божий займався такою роботою, то тим більше я хочу займатися такою простою, але найважливішою роботою на цій землі. Господь, я молюсь сьогодні за кожного пастора, за кожного диякона, за кожного служителя во ім'я Ісуса Христа. Господь, благослови нас. Дай, Господь, щоби ми могли наслідувати Тебе і йти, Господь, по Твоїм слідам, щоби нам, Господь, справді стати царями і священниками Тобі, Господь наш, щоб ми могли, Господь, робити цю царську роботу для Тебе. Господь, благослови нас. Благослови, Господь, що ми могли ходити просто в пошуках грішних людей. А Ти приводь їх до нас. Дух Святий, а Ти приводь їх до нас. Щоб ми могли посвятити, Господь, буквально хоча б одну годинку в тиждень. Господі, щоб ми могли ходити і шукати, Господь. Поможи нам всьому. Дай, Господь, щоб ми тих людей, які каються, Господі, щоб ми побачили в них служителів. Господі, щоб ми зразу побачили в них служителів, Господь. Щоб ми зразу допомагали їм стати на служіння. Вели на наставництво, наставляли, направляли, Господь. Боже праведний, там, де ми є, допоможи нам проповідувати Євангеліє. Просто свідкувати про наше життя і розказувати, який Ти чудовий, Господь. Дай нам бути свідками, Господь, справжніми свідками Твоїми, Господь, там, де ми є, Господь, і там, де нужда, там, де, Господь, біль, там, де плач, там, де безвихідь, там, де депресія, там, де тупік. Господі, допоможи нам прийти і сказати, Ісус Христос є відповідь, Ісус Христос є вихід, Ісус Христос є благословіння, Ісус Христос є для вас батьком і Богом. Благослови нас, щоб ми могли звершувати ці молитви. І я знаю, і я вірю, що Ти будеш зцілювати і маленькі, і великі хвороби. Що Ти будеш зцілювати і від фізичних, і від душевних хвороб. Що Ти будеш благословляти, Господь, у всяких сферах, бо Ти є Бог. І дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господь, що Ти є цар царів, що Ти є Господь господствуючий. І Ти захотів виконувати насправді царську роботу. Ходити, вчити, проповідувати і зцілювати. І дозволь нам, Господь, уподібнитись до Тебе і, будучи дочками і синами царя царів, виконувати насправді царську роботу. Ходити, вчити, проповідувати і зцілювати. І хай Твоє ім'я буде благословенне во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І молитва благословіння для всіх служителів. Нехай благословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. І всі скажемо амінь. Всю славу нашому Господу. Будьте благословені.